Ми повинні відверто казати, що та система, яка працювала до цього, вона зараз не дає тих результатів. Ми повинні чесно, ми влада повинні чесно казати, немає у нас безкоштовної медицини на сьогоднішній день. Тому ми повинні визначити пріоритети, що ми можемо зробити, що не можемо, і відверто казати, що оце ми надаємо безкоштовно, оце, скажімо так, другий, третій рівень, потрібно щось робити, або страховою медициною, або, скажімо так, з власної кишені, що зараз і відбувається. Ми всі про це, мабуть, всі кажуть.